Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Жінок за кермом та тих, які кайфують від водіння, стає все більше. Чи можуть вони свої права відстоювати? Будемо дізнаватися від дівчат, які вже є у нашій студії. Це Лілія Ягода і Світлана Ільїна, організаторки жіночої спільноти. Це саме ті жінки, які взялись за цю справу і починають з того, що, можливо, краще почуваються за кермом, ніж чоловіки. Ми сьогодні з'ясуємо, тож я рада вас бачити і вітати у студії програми «Фреш». І будемо спілкуватися про те, взагалі, чому ж у суспільстві назріла така потреба організуватися дівчатам, які мають справу з кермом. Так, будь ласка, давайте з кого? Світлана, ви? Добрий день, так. Чому назріла ця проблема? Тому що у нас була самих ця потреба. Ми хотіли організувати спільноту жінок, які будуть чимось об'єднані. Зараз дуже популярні спільноти, бо ми живемо в такий час, коли трошки сумно деколи буває, трошки хочеться з кимось поспілкуватися, щоб тебе хтось підтримав, а може дав якусь пораду. І ми думали, яка може бути тема, яка жінок об'єднає, бо зараз є дуже багато спільнот, яка ж ще тема не затребувана, не взята. І ми вирішили, що це буде саме водіння. А це, щоб втерти носа чоловікам, от просто так цікаво, як чоловіки поставилися до того, що жінки об'єдналися в таку спільноту, тобто ви не десь там будете в гаражах, не будете ремонтувати, чи будете ремонтувати? От як ви взагалі собі уявляли, що це буде саме така спільнота, яка буде діяти як чоловіки, чи все ж у вас свій сценарій? Але ж погодьтесь, це було б дуже класно, якби коли дівчата збираються, і в цей час вони ремонтують автівки, обговорюють якісь новинки, які можуть бути в сфері автофінансування, автострахування і інших. Навіть що робити жінці за кермом, якщо в неї є права, але вона ще не водить автомобіль. Тому що її суспільство нав'язує те, що жінка за кермом – це небезпека. А як ви думаєте, от у вас вже є досвід, ви не просто організувалися, а ви вже знаєте, що таке автомобіль, знаєте, як це бути за кермом і як себе комфортно, впевнено почувати. Так? Які є ідеї з приводу того, щоб цю спільноту розвивати і розширювати знання, які ви можете дати? Будь ласка. Ну, по-перше, ми маємо зауважити, що за статистикою жінки потрапляють в аварії на 50%, навіть на 60%, ми колись відео знімали, менше, ніж чоловіки. Тобто те, що жінка за кермом – це небезпека, це не є правда. А ви ж білявки і за кермом. Так, білявки. А то, знаєте, це завжди ще один привід для того, щоб сказати, вона білявка за кермом, все ясно. Ми коли це організували, у нас була перша зустріч, дівчата сказали, боже, це так актуально, мені не в кого було спитати поради. Я не можу піти до чоловіка, бо він з мене сміється, я не можу поїхати на СТО, бо мене там намагаються намахати. Що мені робити? Мені завжди була потрібна така автоподружка, щоб в неї спитати якусь пораду. І ми вирішили, що це можемо. Хтось із вас є експерткою в автомобільних питаннях? Тобто ви точно знаєте, як, з чого складається автомобіль? Це все ви розумієтесь на цьому? Чи це просто спільнота, щоб побалакати? Звісно, друзі мене взагалі називають Ліля швидка допомога. Тому що постійно телефонують і чоловіки, і друзі, і подружки, які говорять, що їм якщо потрібно звернутися до фахівця з приводу не тільки покупки і продажу свого автомобілю, якщо страшно йти до якогось бородатого перекупа, але з приводу просто своїх таких щоденних питань, і де перевзутись, і де мені хранити цю зимову гуму, і якщо трапляється ДТП, не дай Боже, то які мої перші дії, щоб в спокійному стані, впевнено, ти була, не хвилювалась з приводу того, що щось може піти не так, а завжди є до кого звернутись. Ліль, це у вас набуті знання? Ви вже маєте такий досвід, щоб вміти і знати, щоб навіть рекомендувати свої поради, свої відчуття вже іншим людям. І чоловіки ж звертаються, я так розумію. Так, так.
Це відбулося, звісно, не спочатку, але справа в тому, що я виросла в маленькому селі, і у нас там не було садочка, і замість садочка в мене був татків гараж. І саме звідти пішла ця любов до автомобілів, тому що ми з ними росли, ремонтували, малювали днище, це ґрунтували, мене зараз поправлять. Я не кажу, що я знаю все, але я точно знаю, до кого можна звернутися з тією чи іншою проблемою. А чоловіки як вас сприймають? От така собі тендітна, гарна білявочка, приїздить на СТО, думають, ну все, о! Як говорить мій чоловік, коли я в нього питала, які лайфхаки, можливо, ти підкажеш дівчатам, бо ми робили такий запит у чоловіків, запитували, які лайфхаки вони нам підкажуть, як дівчатам для користування. Він сказав, що головне, щоб в тебе дружина була в автосервісі, так, розбиралась, так. Угу. Тобто, насправді, то ви все це і так знаєте з татом, що вивчили, але ж ось ті такі жарти у свій бік, як ви їх сприймаєте, як ви на дорозі себе поводите, як взагалі ви поводитесь з нахабнілими водіями, які все ж іще не розуміють, що перед ними то справжня жінка-водійка? Я завжди кажу, що як ми живемо, так ми і їздимо. І це справді така тема, яка розповсюджується навкруги. Якщо ти їдеш з гарним настроєм за кермом і ти посміхаєшся людям навколо, то я впевнена, що і питання можна вирішувати набагато легше, так скажемо, можна їх обійти, не загострюючи кути. Але ж, звісно, ситуації бувають. Дівчатка, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Хотіла Світлана запитати вас, от які проблеми найчастіші для обговорення у вашій спільноті? Взагалі в нашій спільноті обговорюються не тільки автомобілі, не тільки. Плітки, все. Ну, звісно, ну це ж жіноча спільнота. Ми освітлюємо теми, які взагалі дівчаткам цікаві. Тобто це може бути не тільки машина, але про машини ми розмовляємо найчастіше, так. У нас для цього є Ліля. Ліля, дівчатка приходять до неї з запитами. Найчастіший запит, знаєте, який? Що робити, де взяти евакуатор, коли ти отут от заглохла посередині дороги? Але ж це реально так. Ми, дівчатка, ми не знаємо, що робити. Чоловіки багато не знають, що робити, куди подзвонити. І коли ти потрапила в якусь там аварію, не дай Боже, ти вже не в формі, ти вже нервуєшся. І можна не відразу зрозуміти, що робити. А коли ти знаєш, що в тебе є та, до кого ти можеш звернутися, і та, яка дасть тобі кваліфіковану пораду в будь-який час, то це дуже заспокоює. Угу. Ліль, а ви вчите дівчат реагувати на ті якісь ситуації, які трапляються? Ну, наприклад, от ви кажете, що виросли все ж з татом і ремонтували автівки. Це, можливо, дало вам таку впевненість, що все буде добре на дорозі. Зараз зовсім інший тип автомобілів, я так розумію, все ж змінюється кожні 5 років, ми бачимо абсолютно нові варіації, які вже інакше себе поводять, і треба підлаштовуватися під кожну ситуацію окремо. Так от, як ви даєте їм поради? Адже можна відкрити капот і відремонтувати, так, автівку, а можна там розібратися, що робити, а можна подзвонити, зателефонувати. Краще подзвонити, звісно, але ж головна перешкода, яка стає перед дівчатами, коли вони вже отримують права, це як почати їздити без цієї перешкоди. Справа, яка постійно щось підказує, не та, яка на дорозі, на перехресті, а той, хто допомагає. Mm-hmm. І головне – це починати їздити, не дивлячись на своє тремтіння, своє хвилювання, мати з собою класного інструктора. Зараз є вже жіночі інструктори, які суто піклуються про дівчат за кермом і допомагають їм набути цю впевненість. Mm-hmm. І мати з собою телефон. Головні фахівці – це у нас хто? Там лікарі, страхувальники і людина, до якої тобі не страшно подзвонити. Бо коли трапляється якась ситуація не дуже добра, то спочатку йде паніка, страх. І мені, наприклад, було б страшно. Я просто була в таких ситуаціях, було страшно телефонувати кому? Чоловіку, тату, брату. Головне, якійсь людині. Ну, яка... А чому страшно? Щоб не здатись невпевненою в цій ситуації, так? Так? Вам просто було соромно, так, що от я в халепу потрапила, ось так? Так? Угу. Тільки це?
Але ж кожна людина може потрапити в таку ситуацію в будь-яку. І це не страшно, це життя. Ну, звичайно, Світлана, часто такі бувають випадки, коли ви не розумієте, що з вами відбувається. Ми так само в житті, ми можемо десь йти і десь впасти, я не знаю, так? Але ж це не страшно. Це не страшно, але коли ми зробили нашу першу зустріч, дівчатка казали саме про те, що ми не можемо звернутися до чоловіків. Ну, хтось може, комусь класно, да, в них гарні стосунки, може їм не соромно. А деякі так і казали нам, я не можу до свого чоловіка звернутися. Це може бути соромно, це може бути стукнула машину, а що чоловік скаже, знаєте? І це виявилося дуже актуальною проблемою. Це ж досвід, так? Чого не вистачає жінкам почуватись впевнено, так як чоловіки? Чого жінки хочуть, чого вони прагнуть на дорозі? Я не думаю, що є на самом реальна різниця, чоловік чи жінка. Бо я знаю чоловіків, які вже починали кермувати в дорослому віці. І це було дуже складно, це було також дуже страшно. Цей досвід набувався дуже довго. Тобто я не думаю, що треба ділити на жінки та чоловіки. Нам всім страшно. Тільки але, досвід. Бачите, але все ж в суспільстві виникла ось така ситуація, особливо в українському суспільстві. Якщо ми подивимось на інші країни, то ми бачимо, що все ж жінок інакше сприймають. А от особливо в Україні, і ну, може ще в якихось країнах, все ж білявка за кермом, там жінка за кермом, все ж викликає таке трохи з гумором ставлення, таке не дуже то, може і зневажливе трошки. Все ж у нас є таке поки що. Поки що. Є над чим працювати, так. Чим більше буде людей, які жінок, які кайфують від водіння, тим менше буде такого зустрічатись на дорозі, щоб було зневажливе ставлення. Водіння взимку все ж небезпечне в будь-якому випадку і для чоловіків, і для жінок. Чи є ось така тема для вас актуальною? От, ну, наприклад, там це нові правила, які з'являються, це водіння взимку, це, можливо, різні ситуації, які можуть бути на дорогах, які пов'язані з там, неправильним паркуванням та будь-чим, так, з викликом евакуатора і так далі. Ось такі ситуації, наскільки часто ви їх можете розглядати і кого ви берете ще у поміч для того, щоб ваші зустрічі, ваші теми і питання були іще привабливішими для усіх жінок, які хочуть бути за кермом? Автоінструктори, це дуже важливо, щоб дівчині, жінці пояснили, як це робити. Тому, якщо дівчинка водить, жінка водить якийсь вже час і в неї є проблеми, то вона може ці запити свої обговорювати. На наших зустрічах у нас є автоінструктори, до нас приходять, дівчата ставлять свої запитання. Дівчата ставлять свої запитання також до Лілі, як паркуватися, я не знаю, так, у нас ми була. Ми ж збираємо запити і готуємось до зустрічі. І у нас є рубрика, коли ми відповіді на ваші наболілі питання. І ось це про ті ж самі, як ж нам відморозити лобове скло на автомобілі швидко, і як правильно це зробити, як швидко зробити, щоб автомобіль не запотівав. І все це ті питання, які з якими ми стикаємось щоденно. А ви знаєте, я ще хотіла додати, що от жінки своїм креативом, вони, можливо, додають якоїсь такої родзинки. І до цієї справи також. Чоловік, можливо, не буде так ставитися до своєї автівки, він не буде так обережно думати про те, як же ж мені там відтерти, щось відмити. Тобто жінка все одно, вона от своєю жіночністю додає оцей шарм до цієї такої серйозної справи. Чоловічої, можна було би так сказати. І вона від цього отримує задоволення. Дівчата, ну скажіть, ви могли би втерти носа чоловікам? От навіть в такій справі, як ви думаєте? Слухайте, я прийшла після першої зустрічі нашої спільноти. У нас там були такі цікаві питання. Ми ділилися досвідом. Дівчатка свої лайфхаки розповідала. Я приходжу, я розповідаю це своєму чоловіку. Він каже, так? А що, так можливо? Тобто, я впевнена, що чоловікам є чому повчитися ще. Чому саме, Ліля? Ви вже з досвідом знаєте, чому можна повчитися у жінок-водійок. Що би ви порекомендували чоловікам, щоб вони все ж подивилися на ваш досвід і взяли для себе заміточку маленьку? Головне – це те, що ми… Увага!
Так, тому що чоловіки часто бувають самовпевненими, занадто, які вважають, що вони можуть бути швидшими, ніж звук та світло, але все ж таки не потрібно забувати про те, що ти на дорозі не один, і постійно ти знаходишся у русі і взаємодієш з усім Всесвітом. Тобто все має бути в гармонії. Ми ж знову ж таки повертаємось до того, що свій стан і стан на дорозі, про це все має значення. Я вам дуже дякую. Сьогодні говорили про жінок за кермом, про жінок, які зробили свою спільноту, і вона, можливо, не така, як чоловіча, але все ж ця спільнота вже зараз має результат та успіх, і ми бачимо, що така тема запитана у суспільстві, і дуже хочемо, щоб ви далі розвивалися і мали ще більше прихильниць, щоб дівчата, жінки, які ще бояться, вже переставали швидше це робити, і взагалі таких успішних водійок, таких, які можуть впевнено себе почувати і за кермом, на будь-якій дорозі, ставало більше. Дякую вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.